Другий день без газу. На гарячу лінію СТС звернулися мешканці 114-го будинку на вулиці Герасима Кондратєва та поскаржилися. У їхньому будинку з невідомих причин вимкнули газопостачання. Згодом з'ясувалося, газу немає і у сусідніх будинках. Чому? Оксана Щербак далі. Газу немає, кип'ятка не вип'єш, води холодної випила, все замерзло в тілі. Мені ж не 18 років. А діти мають. Я плачу регулярно за газ. Зачем мене тушили за одного м***а, наказали все стояк. Одні мешканці впевнені, газу немає, бо у будинку встановлюють індивідуальні лічильники. Інші ж запевняють, стався витік газу. І вже другий день тут працюють аварійники. Тому всі труби запломбовані. А ось пан Олексій виклав свою версію подій. Витік газу. Витік газу не може бути в один час у всіх чотирьох будинках і у всіх під'їздах. Це або диверсія, або явна брехня, ну, або ж така халатність майстра участка цього, що його треба одразу судити. В одній із квартир, переконуємося, газу дійсно немає. Відкриваємо крани. Єлі-єлі, все, вона тухне. У Сумигазі ж запевняють, у будинках на Герасима Кондратєва дійсно була проблема, тому відключення було вимушеним. Служба безпосередньо виявила витік газу на зовнішньому газопроводі. Для того, щоб його усунути, необхідно було перекрити газопостачання. За певними адресами в місті Суми продовжується монтаж лічильників плита плюс колонка. Це абсолютно не взаємопов'язані ситуації. Газ у квартирах обіцяють дати, як тільки аварійна бригада перевірить усі стояки у будинках, аби уникнути аварійних ситуацій. Оксана Щербак, Олександр Сокол, Олександр Сорбат. Новини СТС.